У ніч на 18 грудня Дніпрообленерго без попередження відключило три великих котельні Криворізької теплоцентралі від електроживлення. Наслідок цього 18 дитячих садочків та 15 шкіл Саксаганського, Жовтневого і Довгинцевського районів та 150 тисяч жителів Кривого Рогу у понад півтисячі житлових будинках залишились без тепла. Причини конфліктна ситуація між Дніпрообленерго, державним підприємством Криворізька теплоцентраль та НАК «Нафтогаз України». Як з'ясувалося, державні підприємства не поділили між собою питання, куди направляти суму, що утворилась від різниці у тарифах. Йдеться про кошти, виділені Кабінетом міністрів, у сумі понад 36,5 мільйонів гривень. У цій ситуації міська влада вдалася до оперативних дій. Мер провів засідання штабу з надзвичайних ситуацій. Усі служби міста працювали у посиленому режимі, аби не допустити руйнування системи опалення міста. Усі ці зусилля дали результат. Уже по обіді електричне живлення трьох котелень теплоцентралі було відновлено. Я не дозволю, щоб 150 тисяч криворожан, которые получают тепло от котельных государственного предприятия, стали заложниками киевских конфликтов. Криворожане будут с теплом. Уже запущены три котельни и восстановлена подача теплоносителя. Все службы города и штаб работают в круглосуточном режиме. Одразу після подачі електроенергії на котельні розпочалася робота з відновлення їх теплогенеруючих потужностей. Міським головою Юрієм Вілкулом було забезпечено відновлення постачання електроенергії на котельні державного підприємства теплоцентралі, яке на сьогоднішній день де-факто і де-юре відноситься до зони компетенції Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Після своєчасно вжитих заходів у спеціалістів є повна впевненість в тому, що теплопостачання в оселі Криворізців буде відновлено вже сьогодні до кінця дня. Достатньо оперативно всі служби відпрацювали, буквально після інформації протягом 2,5-3 годин ми вжили тих заходів, які могли б мати наслідки, ну, наприклад, того ж самого факту, як в Волчевську було в 2006 році, фактично. Що стосується на 16-ту годину, буквально от сьогодні вже, фактично, по всім котельням відновлено електропостачання, всі котельні розпочали працювати. І вже сьогодні, фактично, по 136 житловим будинкам, двом дитячим садочкам і трьом школам та позашкільним закладам, фактично вже відновлено теплопостачання. Аналізуючи всі обставини, які відбулися, і момент обмеження електричної енергії, зупинки котелі, і моменти запуску ми сьогодні бачимо, і всі служби працюють таким чином, щоб сьогодні, не завтра, сьогодні 100% забезпечити теплоносієм абсолютно всіх споживачів, як бюджетну сферу, так і житлові будинки 100%.